Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одного ворожого інформатора, який збирав розвіддані про локації сил оборони та коригував російські обстріли на Донеччині. Серед основних цілей ворога були місця базування командування та бойових підрозділів ЗСУ. Для збору розвідданих зловмисник втемно використовував знайомих та рідних, у яких розпитував потрібну інформацію під час розмов та листування. За даними слідства, інформатором виявився 29-річний уродженець Краматорська, колишній співробітник так званої міліції ДНР. Від початку збройної агресії РФ він вийшов на колишнього колегу, представника керівного складу псевдоохоронного органу. Усю подальшу комунікацію з окупантами чоловік здійснював через підконтрольні їм інтернет-ресурси. У розвідувальних звітах він передавав електронні карти з відмітками об'єктів і даними щодо орієнтовної кількості особового складу та військової техніки українських захисників. На підставі зібраних доказів нині слідчі Служби безпеки України повідомили коригувальнику про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Нині зловмисник переховується від правосуддя на території Російської Федерації. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.